молитва за заступництвом святого Максиміліана Марії Кольбе, пресвітера і мученика. Боже, Ти святого Максиміліана Кольбе, пресвітера і мученика, який палав любов'ю до непорочної діви, наповнив ревністю у спасінні душ і любові до ближніх. Вчини милостиво, щоб ми за його заступництвом на славу Тобі сумлінно трудились у служінні людям і аж до смерті змогли уподібнитись до Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог, навіки вічні. Амінь.